таке Міністерство охорони здоров'я. Значить, підійшла до мене жінка і каже, що це саме безпосередньо на Волині діабетик. Інсуліни відшкодування йдуть, а таблетований інсулін відшкодування немає. З'ясувалось, що це компетенція безпосередньо органів місцевої влади і областей. Значить, я вас прошу терміново провести селекторну нараду з заступниками глав обласних адміністрацій з тим, щоб на обласних рівнях були прийняті рішення про відшкодування за рахунок коштів бюджету всім діабетикам, як і ті, які інсуліново-залежні ін'єкційний, так і таблетований. Тому що так вимагає закон, але, на жаль, не всі органи місцевої влади прийняли відповідні рішення.